все, що робить. Ой, бабусі, відчиняй, та я ногу зустрічай. Буду вам колядувати, щоб жили ви дідусем, як молодята, щоб думка зі серця завжди квітло літо, щоб не знали ні ангіну, ні ковіду, щоб жили стільки днів, як листки на гірі, щоб танцював гопадан моє весіллі. Бо я дую, ковбасу я чую, а ще мало, дай все сало так велике, так ми за викопували до сада з нас добрий вечір. Коля, нича, то без меда Коля нича, а без меда не така, так я чітко, я така. Коля дина, а дід спечений склада, а бабушка пчелки гуляє до збору. Коля, да, і нехай на вас поріг пиде якийсь новий гід. Щоб до дому ці сміли, щоб щасливо ми жили, щоб їхте молоди, вам у каші застали. Люди вичимо багато, щоб у будні та не свята, ваші гнулися столи. Що? Що?